Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. Ми продовжуємо свою боротьбу за свободу та незалежність України і щодня наближаємо нашу перемогу. Про головне на цю годину – далі у нашому випуску. Поранена жінка, пошкоджені житлові будинки та культова споруда, понівечені комунальні мережі і приватні автівки. Окупанти знов обстріляли Нікопольський та Криворізький райони. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. По Криворіжжю агресор вгатив з РСЗВ «Ураган», а по Нікополю поцілив двічі за ніч, випустивши по мирному населенню 15 снарядів зі ствольної артилерії. Внаслідок обстрілу поранена одна жінка, 57 років. Вона госпіталізована у стані середньої важкості. Понівечені 15 житлових будинків, школа, магазин, храм, кілька господарчих споруд та автомобілів. Є пошкодження ліній електропередач та газогонів. Наразі фахівці працюють над відновленням комунікацій. Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла знову з обстрілами. Була обстріляна прикордонна територія Апостолівської громади, без руйнувань, без постраждалих. Решта території Криворізького району – все спокійно, без надзвичайних ситуацій. Всі громади працюють, всі керівники на місцях. Працюють у бронежилетах та касках. Так, енергетики Дніпропетровщини відновлюють мережі, пошкоджені ворожими обстрілами. Протягом останнього тижня вони полагодили понівечені снарядами електромережі у 16 населених пунктах області. І світло повернули в домівки 8 тисяч родин. В енергетичній компанії, кажуть, стають до роботи після дозволу ЗСУ та ДСНС, які обстежують територію та звільняють її від небезпечних боєприпасів. Найбільше роботи у Нікопольському та Криворізькому районах, бо саме вони підпостійно стійним прицілом армії агресора. Переважна кількість пошкоджень – це обриви дротів. Бувають, коли снарядами у нас пошкоджені були декілька опор, а також пошкоджені трансформатори. Усього з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації було відновлено електропостачання у понад 77 тисячах осель. Переважно це Криворізький, Нікопольський район. Ще 46 бойових пташок полетіли на фронт. Очільник Дніпра Борис Філатов передав дрони військовим. Безпілотники за рахунок міського бюджету. Вони різних моделей для виконання різних воєнних завдань. Дрони оснащені тепловізорами, а значить окупантам не сховатися навіть беззоряної ночі. Також у дронах гарна оптика, що дозволить спостерігати за віддаленими об'єктами ворога. Війна змінює свій вигляд, війна змінює свій формат. Роль технічних засобів стає все більш вирішальною, і чим більше, швидше та довше ми бачимо супротивника, тим надалі за взаємодією з артилерією старшого начальника можемо наносити їй вогневе ураження. Дрони – це наші очі. Коли розвіднику не приходиться повзти ближче до противника, якби піднімаємо дрон і бачимо те, що робить противник, і зможемо вміло якби нанести йому вогневе ураження. Це дрони, які були придбані за рахунок місцевого бюджету, за рахунок всіх наших платників податків, всіх дніпрян. Тому хочу сказати слова подяки всім нашим дніпрянам і прошу приєднуватися до ініціатив мерії стосовно допомоги нашим Збройним силам. Поки захисник на полі бою, його рідні на голках. А коли ще й обривається зв'язок, місця знайти не можуть. Аби допомагати родинам бійців та самим військовим, у Дніпрі відкрився консультаційний центр. Такі ж заклади далі будуть з'являтися і в інших куточках країни. Де саме і що кажуть перші відвідувачі, наші журналісти побували на відкритті. Урочисте відкриття консультаційного центру з питань забезпечення прав і свобод захисників України з перерізанням стрічки та оплесками. Прошу, можна похвалити. А далі і освячення приміщення. Звучить молитва. І тільки після цього і перший прийом відвідувачів. Сподіваємося, що все вирішиться. Перша відвідувачка Дніпровського центру пані Валентина приїхала на консультацію з Новомосковського району. Жінка втратила зв'язок із чоловіком ще в березні, коли він воював на Донеччині. З того часу вона з чотирма дітьми щомиті чекає на нього вдома. Та досі жодної звісточки. Сюди можна приїхати і задати питання,
те, яке конкретно вас цікавить. До юриста це треба заплатити, розумієте? А тут можна приїхати і отримати будь-яку допомогу. Моральну, психічну, розумієте? Вас підтримують, вам пояснять, що робити. Що робити, куди звертатися, людям підказуватимуть фахівці університету внутрішніх справ. Консультації надаватимуть психологи та правники. Ми готові надавати всіляку допомогу і організовувати роботу по соціальним напрямкам, які сьогодні потребують наша держава, наші громадяни, для того, щоб вони відчували, що ми разом з державою, разом з громадянами. А розпочати такі проєкти з допомоги родинам захисників держава планувала ще в березні. Для тестової роботи спершу обрали три області – Херсонську, Миколаївську та Одеську. Ми чудово розуміємо, що є певні моменти, коли десь держава не допрацьовує, десь не всіх почули, не всім відповіли, не з усіма поспілкувалися, не всім допомогли вирішити питання. Це були тисячі тих, хто рідні загинули, потрапили в полон, зникли безвісти, втратився зв'язок із ними. Люди потребували консультації, допомоги в вирішенні проблем, допомоги відповідно в формуванні певних запитів, отриманні довідок, оформленні статусів. Але через окупацію на Херсонщині такий центр поки не відкриватимуть. Натомість заклад запрацював у Дніпрі. Такий самий також вже є на Київщині. Миколаївська та Одеська область на черзі. Аліна Шевченко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Оновлена історія, література та основи здоров'я. Через військову агресію Росії в українських школах змінили навчальну програму. Про це повідомили в Міносвіти. Тепер наші школярі вивчатимуть про СРСР як імперську державу, окремим блоком російсько-українська війна. А також подається перелік термінів «руський мір», «рашизм», «політика», «російщення». Посилюється і військово-патріотична складова. На уроках основи здоров'я та захисту України вже розширили теми з вогневої підготовки, медичної допомоги, а також додалася інформація про те, як діяти під час обстрілів та повітряної тривоги. А на уроках літератури відтепер жодних російських авторів. Залишили тільки окремі твори Гоголя, Короленка та Булгакова. Адже ця творчість пов'язана з Україною. Російська ж мова як предмет вилучена. Готують до нового навчального року з урахуванням норм безпеки і заклади позашкілля у Дніпрі. Наразі з 8 установ у 6 повністю облаштовані укриття. Решта гуртків використовуватимуть інші об'єкти, що мають бомбосховища чи тимчасові схованки. Таким чином вихованці зможуть навчатись на 21 локації. Кожне укриття матиме місце для сидіння, усі комунікації, включаючи інтернет, сантехнічні приміщення, воду, аптечки. Швидше за всіх підготувались у міському палаці дітей та юнацтва. У міськраді кажуть, підготовка ще триває, і освітні заклади мають час завершити облаштування укриттів та зустрічати своїх учнів у безпеці. Було проведено опитування серед батьків. 82% батьків-вихованців виголосили свою точку зору про те, що вони хочуть, щоб діти займались. І тут постало питання, що ми можемо тільки ті заклади відкрити, в яких є укриття. Зрозуміло, що укриття, їх треба підготувати, їх треба забезпечити певними необхідними речами, а також необхідні комунікації. Для того, щоб тимчасово діти перебували під час занять та під час тривоги в даному приміщенні, приготовано воду, приготовано невеликий запас їжі, що найважливіше – це медикаменти. І скоро з'являться тут творчі куточки, літературні, образотворчі і так далі, щоб діти із цікавістю змогли проводити час в цьому приміщенні. У Дніпрі замінили один з найбільших прапорів України. Він на флагштоці поблизу історичного музею. Зазвичай це роблять один або два рази на місяць. Висота флагштока – 72 метри, а розмір стяга – 12 на 18 метрів. До заміни прапора залучають з десяток комунальників. Та не все так просто, кажуть у Дніпровській міськраді. Сприяти роботі має і погода. Сьогодні, кажуть, із нею пощастило. І вже традиційно перед Днем прапора та Днем Незалежності новий синьо-жовтий стяг замайорів над Дніпром. Раніше зняті прапори складали на одному з підприємств, але останнім часом їх забирають волонтери та шиють із них стяги на фронт для наших захисників. Тут використовується спеціальна парашутна тканина, яка досить цупка і витримує навантаження від сильних поривів вітру,
Проте заміна необхідна через те, що, по-перше, тканина сама псується, по-друге, під час, точніше, від сонячних лучів проходить вигорання, і прапор має бути завжди гарним, тому процедура у нас проходить досить часто. А літній флаг важить трошки менше, ніж зимній, тому що взимку використовується ще більш міцна тканина, тому що окрім сильних проривів вітру, також додатково додаються погодні умови, такі як дощ, сніг, град, і це ще більше навантаження на тканину. На цьому я з вами прощаюся. До зустрічі у наступному випуску новин. Слава Україні!